то пов'язана з червнем є певний символізм. Адже ще з радянських часів ми відзначаємо дуже багато трагічних дат саме в цей період. З радянського періоду ми відзначаємо 22 червня, як коли відбувся напад Німеччини на СРСР, з момент, з якої почався найбільш кровопролітний етап Другої світової війни. Так, саме Німеччини проти СРСР, яка була складовою частиною Другої світової війни. Ми не маємо забувати про те, що Друга світова війна, яка розпочалася ще 1 вересня 1939 року, не припинялася ні на один день, в тому числі і Радянським Союзом. Адже низка держав, з якими щодо яких були вчинені певні дії, не уклала жодного мирного договору з Радянським Союзом. І для нас надзвичайно важливо говорити саме про Другу світову війну, на відміну від Російської Федерації, історіографія якої продовжує говорити саме про Велику Вітчизняну війну. І чому? Дуже неприємно усвідомлювати різний характер війни з боку СРСР в Другій світовій війні. Тобто до 22 червня 41-го року і після 22 червня 41-го року. Тобто, іншими словами, неприємно визнавати, що СРСР також був агресором під час Другої світової війни по відношенню до Польщі, Фінляндії, Латвії, Литви, Естонії, Румунії. І зараз, повертаючись до червня, давайте згадаємо, що саме в середині червня Червона армія вступила на територію Балтійських держав, а 22 червня всі три Балтійські вже в якості Республік Радянського Союзу, хоча де юре вони були офіційно включені в серпні 41-го року, вже націоналізували землю. Я з Чернівецької області України, території, яка впродовж лише першої половини ХХ століття повністю або певними сегментами біля 5 разів змінювала свою державну приналежність. Тобто області, яка, в основу якої складає якраз Буковина, і сучасний український історик Володимир Фісанов назвав Буковину блукаючою геополітичною точкою. Тому я хочу сказати, що нашої області Друга світова війна торкнулася не 22 червня 41-го року, а набагато раніше, 28 червня 1940 року, внаслідок військових дій Південного фронту на чолі з генералом Жуковим проти Румунії. І в тлуманченні історії різних країн, особливо цим страждає дидактична історія, про це я говорив на минулій конференції, як правило, використовують терміни з національними забарвленнями. Українські землі, польські землі, румунські землі або споконвічні землі. Найчастіше використовуються споконвічні російські землі. Я, як професійний історик, я, чесно кажучи, до цього часу не можу дізнатися, з якого часу починається споконвічність. Де оцей нульовий рік, звідки можна рахувати споконвічність. І, на жаль, в українській історіографії також ми іноді говоримо про те, що Червона армія звільнила західноукраїнські і західно-білоруські землі, а і відбулося також воз'єднання, звільнили Бессарабію і воз'єднали Північну Буковину. Проте я хочу подивитися на ці речі з точки зору міжнародного права. Адже Радянський Союз перед Другою світовою війною вона підписала низку угод зі всіма своїми сусідами. Давайте згадаємо пакт Бріана-Келлога від 27 серпня про невикористання методу конфліктів в своїх відносинах і відмова війни як національної політики. Радянський Союз більш того, він не тільки доповнив цей пакт. Він ще підписав московський протокол, який вводив пакт Бріана-Келлога достроково по відношенню до всіх своїх сусідів. Тобто вона брала на себе певні відповідальність не нападати. Незалежно від того, яким чином закінчилася Перша світова війна і Лондонська конвенція щодо невизначення агресії. Саме на цій конвенції ґрунтується сучасна конвенція щодо визначення агресії, яка вже після цього була доповнена і прийняла по-новому після сформування Організації Об'єднаних
націй. Але в цій самій Лондонській конвенції саме за пропозиції наркома Літвінова було запропоновано, що територія національної території вважається територією, над якою інша держава здійснює управління. Тобто здійснює управління це вже є територія іншої держави. І тому як тоді, так і зараз, незалежно від того, яке ставлення в даному випадку має Росія до цього, це все рівно є агресією. Давайте з цим все ж таки погодимось. І з іншого боку, саме тому, коли ми якоюсь мірою, ми, українці, підтримуємо російську версію історіографії, це якоюсь мірою ми підтримуємо і оцей спосіб військового рішення, порушення міжнародних прав, військового рішення, тобто ми підтримуємо так чи інакше агресію. Крім того, давайте ми подивимось з точки зору, ми дуже часто говоримо про ресентимент, ми дуже часто говоримо про те, як ми про наше ставлення до Другої світової війни, про те, що ми відчуваємо, до ветеранів і так далі. Але чомусь ми беремо лише радянський погляд на ці речі. Давайте подивимось на Україну початку Другої світової війни. Адже ми говоримо про те, що в нашій державі якраз так сталося, що частина наших земляків брала участь у Другій світовій війні в лавах Червоної армії. Частина брала участь у різного роду формуванні національно-визвольного руху. А крім того, на початку Другої світової війни частина західних територій України перебували в складі Польщі, Румунії, Угорщини. І наші земляки були призвані до військових лав, саме до військових лав саме цих держав, до яких вони входили. Чи ми вважаємо, що після вступу радянських військ за рік вони мали стати радянськими патріотами? Да, тут різний погляд на ці речі. Да, я розумію якоюсь мірою погляди Росії, коли вони говорять про людей, які боролися проти радянської Червоної армії під час Другої світової війни, адже вони якоюсь мірою були зрадниками. Тут, коли говоримо про Україну, тут інша ситуація. Чи всі громадяни, які жили на землях, які зараз є територією України, були громадянами СРСР під час Другої світової війни? Мабуть, ні. Ми зараз, крім того, тут є ще проблеми, це внутрішні проблеми, але є ще проблеми з нашими сусідами. Тому от зараз ми якраз намагаємось створити певну групу науковців, політологів, освітян з України і Румунії, яка спробує попрацювати над такими болючими темами між нашими країнами. А саме і в цій ситуації ми маємо прийти до певного розуміння наративів іншої сторони. І другий момент – спробувати подолати ці стереотипи, які нам дісталися від комуністичного минулого або якогось іншого минулого, але ми маємо знайти спільні якісь погляди, які будуть якимось чином в тому числі базуватися на міжнародному праві і тоді, і зараз, бо саме коли ми всі будемо тлумачити історію з точки зору міжнародного права, ми створимо своєрідну можливість, спільний фронт боротьби з бандитизмом, піратством в міжнародних відносинах сучасності. І саме тому от ця історія, вона не настільки, вона є надзвичайно важливою для створення сучасного безпечного миру в Європі. І ми маємо змінити свої погляди на ті речі. Дякую за увагу. Дякую, пане.